Незвичайний електромобіль для людей з інвалідністю сконструювали студенти в Єгипті. На ньому можна їздити на довгі відстані. Авто розвиває швидкість до 55 км за годину. Але головне, машина не потребує заряджання від електромережі, бо має на даху сонячні панелі. Вони дають змогу накопичувати достатньо енергії, щоб пересуватися до пізнього вечора.